просто про важливе. У такому форматі спілкувалися під час неформальної зустрічі представники закарпатських мас-медіа із заступником міністра культури та інформаційної політики Тарасом Шевченко. Говорили про наболіле, зокрема, закон про медіа, що на часі. Можливими варіаціями ухвалення таки цього закону, але з намаганням згладити краї і врахувати ту критику, яку ми отримуємо. Б, можливо, розділення на те, що закон про аудіозальні медіапослуги, який імплементація європейської директиви, піде окремо, регулювання інтернет-сайтів чи інтернет-платформ піде окремо і пізніше, і в тому числі теж в руслі європейському. Закон про пресу, особисто моя думка, його теж варто було би окремо переробити, дещо спростити. Обговорили медіаграмотність як один із пріоритетних напрямів міністерства. Торкнулися питань внутрішньої безпеки, протистояння проросійській пропаганді, закриття каналів, поширення фейків тощо. Так, в Україні діють два центри протидії дезінформації, діяльність яких координують Міністерство культури та РНБО. Акцентували на важливості підвищення обізнаності людей через навчальні програми. Але всі фейки не переспростуєш. А є те, що ви сказали про навчання, вчити людей розуміти, розрізняти. І я більше вірю в цей напрямок. Це дає системніші зміни. То вчити людей критичному мисленню, вчити людей задумуватись, коли треба перевіряти інформацію з кількох джерел, навчальні програми і діяльність, в тому числі, центру, не тільки на виявлення спростування фейків, бо їх всі не переспростуєш, а на те, щоб вчити людей, коли слід задумуватись, які пропорції. Окремо зупинилися на суперечностях та невідповідностях законів про мову і телебачення, адже для мультинаціонального Закарпаття це вкрай актуально. Що робити, поки їх не синхронізують? Користуватись законом про мову з кількох міркувань. По-перше, він є, і, напевно, найголовніше, він є новіший. У нас немає закону про нормативні акти, як там юридична тема, який закон головніший. І більше з науки є часом співвідношення загального і спеціального закону, але вони тут обидва є спеціальні. Закон про телебачення є спеціальний для телебачення, закон про мову є спеціальний для мови. Тому тут швидше принцип, що закон про мову є новіший. Він є пізніше встановлений, пізніше встановив чіткі принципи і квоти для телебачення. Годинний діалог і в результаті відповіді на важливі питання, а також пропозиції щодо покращення діяльності Міністерства культури та інформаційної політики і взаємодії з регіонами.